Ще літо, але вже все зрозуміло. Під такою назвою вийшла у світ книга видавця, журналіста та письменника Василя Карп'юка. Це вже четверта праця молодого автора. Її він присвятив своєму дідусеві та бабусі. До слова, про них часто мовиться в так званих пробах письменника, як, власне, і про рідні для автора брустури та сирні коники. Теплі історії про приємні моменти з власного життя, написані доступною мовою. Книга – це колонки, написані з 2009 по 2016 рік. Тут автор є собою і пише про близьке, не вигадуючи будь-які заплутані сюжетні лінії. Перший поштовх до писання будь-якого тексту, а книжка складається з коротких таких оповідань, це було щось буденне, що трапилося зі мною у житті сьогодні. От, і від цього я йшов з якоюсь темою, а далі нагромаджувався якийсь сюжет, який був колись давно. Тобто це щось могло бути в моєму дитинстві, це могло бути щось у життях моїх батьків, діда, баби, інших родичів. Молодого автора колега по письменницькому цеху Наталя Ткачик називає таким собі брустурівським феноменом. Каже, не здивується, якщо у гірському селі, звідки родом Василь, незабаром відбуватимуться літературні фестивалі, перформанси тощо. Адже автор не тільки описує село і тамтешніх мешканців, а й говорить про те, що живе саме там, хоч буває лише на вихідних. Василь, не знаю, чи свідомо, чи підсвідомо, швидше всього ненавмисне. Він творить міф брустурів, як столиці сирних коників, як якоїсь такої окремої місцини в Карпатах, яка десь і карпатська, і не зовсім карпатська. Тобто, ну, таке собі своєрідне карпатське Макондо Василя. І настільки багато цих брустурів і в попередній його збірці, і в цій книжці, власне, брустури є одним із персонажів, не тільки герой Василевий, а саме брустури, мені здається, що на центральному місці. Що мені здається, що і власне видавництво Василя зареєстроване в брусторах, так? І мені здається, що це вже є окремий якийсь міф брустурів. Василь Карп'юк не ризикнув друкувати свої твори у власному видавництві. Ще літо, але вже все зрозуміло, побачило світ у Львові. Письменник зізнається, хотів відчути на собі, яка то справжня співпраця письменника з видавцем. Хотілося відчути себе письменником. Тобто, коли я працюю у видавництві своєму, я як працюю як видавець, а тут як автор, який працює з видавцем, працює з редакторами, верстальниками, як автор. Ну, це зовсім інша позиція, ну, так цікавіше. Тобто, і коли б я робив сам свою книжку, можливо, я б ніколи її не зробив, хоча чи завжди її покращити. А так, я в цьому видавництві я просто лише один з авторів цієї книжки. Тобто кожен зробив свою роботу, я зробив свою, віддав і все. Все решта зробили інші люди. Окрім видавничої та письменницької діяльності, народжений у брустурах Косівського району Карп'юк, є автором ідеї проведення фестивалю, лауреата Шевченківської премії Тараса Мельничука «Покрова», що традиційно проводиться на Івано-Франківщині.